Цієї зими на каналі «Україна» найкращі епізоди космічної драми та неземних почуттів. Ані дня не минало без думок про тебе. А тобі дозволена любов? Ти не відпускаєш мене, бо не байдужа до мене! Моє серце розривається. Це неправильно. Страждання я відчуваю. Ти ані трохи не розумієш жінок. Зрадниця! Ні! Ти вже з ним! Я почуваюся таким безпорадним. Я прагну одного, твоєї любові. Перед смертю ти мусиш це знати. Сама сила звела нас. Зоряні війни. Нарешті ми знову зустрілися. Найкращі епізоди. Я у житті не був щасливішим. Завтра о 19:50 на каналі «Україна». З Новим роком! Багато років тому тут, у моєму інтернаті, я мріяв про диво. Свою родину, сімейний затишок і тепло. Мрії збуваються. Я знаю це точно. Вірте в свою мрію. Вірте в себе і в свою Україну. Новим роком! З новим щастям! Україна! З Новим роком і Різдвом Христовим. Ще нежиттю не вистачало. Зберись, ганчірка. Коли нежить не дає вільно дихати, на допомогу приходить Noxpray Актив. Треба діяти активно. Раз, два і все. З носа не тече. Noxpray Актив. Швидкий і пробивний. Noxpray Актив. Від нежиттю спрей для активних людей. Квочка – це яйця. Яйця – це 96% необхідних мікроелементів. Яйця квочка – це природне джерело вітамінів А, Б, Е, Б2, Д12 і навіть омега-3. Це шедевр здорового харчування. Квочка – користь, що смакує. Зроби настрій Кока-Кола. Знову застудився. Ти знаєш, що грип та застуда можуть викликати серцеві ускладнення? Під час хвороби віруси та бактерії здатні атакувати органи дихання і навіть серце та викликати його приховані ураження. Кардонат – спеціально розроблений комплекс вітамінів з карнітином для відновлення організму та захисту серця при застуді. Кардонат – відновленню допомагає, серце при застуді захищає. Кардонат призначається педіатрами дітям з 1 року. А що це ти жуєш? Ковбаснек! Це той, що і ковбаса, і снек? Так, як же від батут, на якому ми скачемо. Кабаноси від матрух. І поїсти, і погризти. Мамо, а що радять стоматологи, коли кровотечить ясно? Щоб зупинити кровотечивість ясен, треба швидко брати Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровотечивість ясен та має стягуючий лакалут ефект. Купуйте Лакалут Актив або Лакалут Вейт і отримуйте зубну щітку у подарунок. Любі котики, декілька порад для чудових свят. Байдикуйте. Їжте смачненьке, гурме, звісно, адже в ніжних биточках, паштетах і соковитих шматочках втілені справжні рецепти котолюбові. Щасливих свят разом з гурме. Пуріна. З Новим роком! Люди з надзвичайними здібностями мозку вже вразили увесь світ. Ви геній математики або знаєте більше 10 мов? Маєте феноменальну пам'ять чи абсолютний слух? Навчилися розшифровувати QR-коди і розкрили секрет балансу? Заявіть про це на всю країну та отримайте головний приз. Телеканал «Україна» шукає надзвичайних людей. Заповнюйте анкету на сайті, телефонуйте просто зараз. У неділю. Це незрівнянна моя дружина Анна. І друга, головна жінка в моєму житті, моя єдина донька Катя. Неправда. Несподіваний подарунок до дня народження. У вас є ще одна, Даша. Майно спадкове Дар'я Сергіївна Брагіна-Білявська. Несподівана спадщина у глухому селі. Але він не міг так чинити. Життя налагоджується. Повороти долі. Та це ти його вбила! Чи чиїсь підступні плани? З'явився інший заповіт Білявського. Сестра у спадок. У неділю рівно о 17:00. Найкраще кіно на каналі «Україна».
сьогодні? Було б краще, якби татусь був тут. Але він не тут. Дитячі мрії найщиріші. Янголе, будь ласка, поверни тата додому. І Янголе... Мамо, стій! Завжди Зої. Чують її. Привіт. Ми вже йдемо. Ні, стривайте. Нам потрібна родина, щоб допомогти влаштувати одну угоду. Родина на прокат на кілька днів. Мамо, погоджуйся. Несправжня родина. Коли ви одружилися? 8 років тому. У справжній новорічній казці. Мамо, прокидайся, це Різдво. Родина на прокат. Ви маєте поцілуватися. Сьогодні рівно о 20:00. Найкраще кіно на каналі Україна. Дивись найкращих.